Вітаю вас, друзі! Ось вже декілька днів поспіль хтось невідомий фотографує росіян із неба у тимчасово окупованому Криму. Жителі міста побачили вспышки в небі. Збили тільки що безпілотник, або не знаю що, двома ракетами. Бах, от бах. Літає безпілотник над бухтою і по ньому стріляють. Вон дим підіймається. Штаб флоту опять нанесли удар. Тільки що збили ракету здесь. Три безпілотника збили під Кримським мостом. Опять? Коротше, як завжди, у тимчасово окупованому Криму усе спокійно, і у російських загарбників абсолютно нічого не відбувається. Що відбувається? Що відбувається? Хто услышал, как эти были хлопки? Нічого особливо не відбувається. Последние несколько дней все под полным контролем. Ну і оскільки абсолютно нічого не відбувається, та усе під повним контролем, росіяни продовжують масово тікати з українського півострова. Зараз поки мислимо, що треба валити з Криму. Кипіш почався жорсткий, короче. Дуже багато людей виїжджає з Криму. В Криму зараз неспокійно, в Євпаторії особливо. Поэтому мы уехали домой. Второй день мы в дороге. Вот это вот выезд из Евпатории в сторону Симферополя. В сторону Керчи, Краснодар. Да нет никакой паники, чё. Я знаю, що кожен другий, хто дивиться мої відео, робить це підпільно та не підписується на мій канал, тому це треба негайно виправити. Обов'язково, друзі, просто зараз візьміть та підпишіться, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Традиційно, щоб цей випуск набрав більше переглядів. Поки я готувався до цього відео, до запису я знайшов одну дуже цікаву трансляцію. Там росіянин сидів, розповідав про те, як у Криму все спокійно, і тут відбулася бавовна. І взагалі, як би, много-много всього інтересного. Вот. Ух ти! Вот, надіюсь, по башке мені нічого не прилетить. У російських пропагандистів від того, що постійно щось прилітає по військових об'єктах окупантів у тимчасово окупованому Криму, пригорає не менше, аніж на тих самих об'єктах. Ну как же так? Что же мы наделали? Опять мы там что-то пропустили, беспилотники. При цьому якісь невідомі добрі люди, які стоять за цією бавовною, дуже сильно принижують російських окупантів, тому що днями вже вдруге було завдано удару по штабу Чорноморського флоту Російської Федерації у тимчасово окупованому Севастополі. Ви розумієте, друзі, що насправді відбувається? Росіяни отримують удари не кудись там, а у самісіньке серце, у свій штаб. Але, як кажуть пропагандисти, у цьому немає нічого страшного, просто чергове приниження. Умудряються долетіти до бази нашого Чорноморського флоту, все хорошо. Ну, долетів якийсь безпілотник, да і... Та і взагалі, боятися вибухів на складах російських окупантів у тимчасово окупованому Криму або вибухів у їхньому штабі Чорноморського флоту не варто, тому що це усе якісь дитячі літачки, які скидають дитячі бомбочки. Якісь самодільні літаючі устройства пытаются какую-то бомбочку сбросить. Соответственно, детские самолетики. Головне не нервувати. Усе під контролем. Питання тільки у кого. Прошу всіх сохраняти спокійствие. Видихаємо. Все. Все. Просто Росія принесла війну у Крим. А так-то взагалі нічого не відбувається. Йде спеціальна воєнна операція. Можуть бути нюанси, можуть бути якісь ексцеси. Ну і оскільки усе спокійно, нічого не відбувається, росіяни чомусь вирішили почати встановлювати у тимчасово окупованому Криму свої блокпости. На сьогоднішній день Криму і кримчанам нічого не угрожає. Займаємося контролем в'їзду. На цих блокпостах росіяни проводять ретельну перевірку автомобілів, які їдуть по території тимчасово окупованого Криму. Тому люди, які раптом їдуть туди по роботі, майте це на увазі. Ну, некоторі машини ще заганяють на пункт досмотру, там теж доволі-таки швидко все проходить. Откройте капот, багажник, всі бардачки в машині, ну, в салоні двері, посмотрять знизу.
спеціальне приспособлення з зеркальцем, теж днище осматривають, і все, і далі. Російські загарбники переконані, що за бавовною у тимчасово окупованому Криму стоять якісь таємничі українські диверсанти, але при цьому вони стверджують, що цих диверсантів іще до повномасштабного вторгнення вербували просто на пунктах пропуску, от митник підходив і казав, а ти не хочеш потім позапускати БПЛА десь у Севастополі? І обязуються сохранять в тайні факт сотрудничества з СБУ. Особий упор делали на таксистов. Правда, самі росіяни, які ще лишилися жити у тимчасово окупованому Криму, не дуже вірять цій версії. Тому що, як я казав, росіяни, скоріш за все, обстрілюють самі себе. Це не ми. Ми ж не можемо. Чесно говоря, я не сильно вірю, що це Україна посилає, тому що у них, на мій взгляд, кішка тонка. У тимчасово окупованому Криму російські загарбники абсолютно нічого не бояться. Вони цілком спокійні, просто із тривогою. Ну, спокійна обстановка, люди, звісно ж, в тривозі знаходяться. Після окупації нашого півострова у 2014 році туристи стали набагато менше їздити у окупований Крим. А цього року взагалі ситуація катастрофічна. Скільки сьогодні людей, не так уж много, да, для августа, для бархатного сезону. Людей дійсно немного. Та і зрештою ті російські туристи, які усе одно наважаться приїхати у тимчасово окупований Крим відпочивати, іще можуть отримати по голові від російських же гелікоптерів. Та бачив, зачем це робити, йолки-палки. У Криму є дуже багато українців, які не можуть гучно висловлювати свою позицію. Проте усе одно періодично з'являються новини про те, що десь увімкнули українську музику, десь побили російських військовослужбовців, і постійно від цього також у пропагандистів чогось пригорає. Це як розуміти? Посетитель караоке-бара «Краб» в Щолки на Криму. Попросил диджея поставить песню «Дикое поле» рэпера Ермака. Караоке-бар «Краб» сжечь! Українці у Криму чекають на повернення України, чекають, коли туди прийдуть Збройні Сили України, і коли їздять по Криму, то співають «Червону калину». А ми не можемо кидати своїх людей та кидати свою землю, тому рано чи пізно Крим обов'язково буде звільнено. Вже зовсім скоро буде День Незалежності України. Нас попереджають про те, що можливі посилені ракетні удари по території України з боку російських загарбників. Але, що показово, самі російські окупанти якраз чекають на якусь святкову бавовну на територіях, які вони захопили. Ну, що-то вони, звісно, чудят. Буквально через несколько дней, в честь 24 августа, Дня Незалежності України. Кажуть навіть про ймовірний об'єкт атаки, про той самий Кримський міст, який поки ще стоїть. Кримський мост став, можна сказати, головною ціллю в інформаційних атаках зі сторони Києва. По Кримському мосту. Потім так все хочеться. Кримському мосту точно варто чекати на серйозні проблеми. У них, у росіян в окупованому Криму, вже вибухнув склад із боєприпасами, вже двічі було атаковано штаб Чорноморського флоту Російської Федерації у тимчасово окупованому Севастополі і була знищена ціла авіабаза поблизу САК. Тому питання Кримського моста – це лише питання часу. На сьогоднішній день Криму і кримчанам нічого не угрожає. Крим прикрыт по всех направлений, то есть заявляет официально, то есть Крыму ничего не угрожает. Все под полным контролем. Выглядит дом, интересно. Она тоже, наверное, прятается в рабочем состоянии. Она получается здесь ручная. Поэтому это все действующее. Тут единственное, кран повесить и зачистить, и все. Оно готово хоть завтра. И поки Кримський міст ще існує, я дуже наполегливо рекомендую росіянам валити якомога швидше із нашого півострова. Валити, поки у них є така можливість. Вообще не хочу уезжать из Крыма, из-за того, как здесь классно. Привыкла, да? Я привыкла здесь, как в своем, там мы жили, настолько все душевно.
тому що потім може бути вже дуже пізно. І не кажіть, росіяни, що ми вас не попереджали. Ну а вас, українці, я вітаю із прийдешнім Днем Незалежності України. Я переконаний, що він принесе росіянам чимало цікавих сюрпризів. А щоби таких сюрпризів ставало якомога більше, я вам традиційно нагадую, підтримуйте ЗСУ, допомагайте українській армії, тому що саме вона робить спекотну погоду для кожного російського загарбника, який прийшов на нашу землю. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.